Попіл сіна у селі Підліски на Мостищині трапилася пожежа. Вогонь охопив дерев'яний піднавіс, критий шифером. Полум'я знищило тонну сіна, господарський інвентар та, власне, сам піднавіс ще до моменту прибуття рятувальників. Проте вогнеборці не допустили перекидання жеврева на три поруч розташовані будівлі. З людей ніхто не постраждав, наразі фахівці з'ясовують причини пожежі.